Питаюсь все-таки. 40. Питаюсь там наиболее. Thank you.
Раз в 1:40,
Блін, що ж так зробити? А це вам все нормально вчора було? Я рада, що ти можеш собі, тому що щось приїде до Тачлани, я використовую 2 часа сутки, там не буду і буду печатати меню. Мені допомагати кому-то, і щось обсуждати. Thank you.
Давай, давай. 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 Давай, давай.